Вітаю вас, телеглядачі, в ефірі програма «Віч на віч», і сьогодні будемо говорити про старт проєкту «Безпекова стратегія громади». Що вона собою являтиме і наскільки потрібна нам, особливо в період пандемії, запитаємо у гостей студії. Це голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко, а також менеджер проєктів громадської організації «Хмельницька ініціатива» Артур Кокаревич. Вітаю вас. Вітаємо. Отож, проєкт «Безпекова стратегія громади». Чому виникла ідея його реалізації і як це пов'язано з коронавірусом? Загалом ідея проєкту, вона дійсно в першу чергу пов'язана з коронавірусом, але не лише. Ми зараз відчуваємо, що як громада, так і загалом Україна, вона стикається з багатьма викликами, зокрема, це і в сфері інформаційної безпеки, це і по питаннях дезінформації, це і питання війни, яка в нас уже триває, на жаль, восьмий рік на Сході. І, звичайно, однією з таких тем – це є питання коронавірусу. Дуже багато є і фейків стосовно цієї тематики, дуже багато є питань того, як реагувати людям в цій сфері, тобто наскільки є підтримка, в тому числі там і місцевої влади, наскільки є підтримка там тих самих і вразливих груп населення, які найбільше постраждали від коронавірусу. І, звичайно, ці всі виклики, вони говорять про те, що дуже важливо мати в громаді такий певний безпековий документ, безпекову програму, яка би регламентувала ці всі речі і під яку ми могли би мати такий інструментарій для того, щоб залучати кошти для вирішення цих проблем. Це дуже важливо, тому що дуже часто безпекові питання, на жаль, вони або не те, щоб вони ігноруються, але, як кажуть, не на часі нібито, да? Тому що є більш пріоритетні часто речі, але ми маємо пам'ятати про безпеку, і коли це все згрупувати в один документ і під нього зробити такий план дій, тобто як його реалізовувати, це буде якісне підсилення, в першу чергу, і для самої місцевої влади, в тому числі для місцевої громади. І, звичайно, люди, які найбільше потерпіли, в тому числі від коронавірусу, вони зможуть отримати ту допомогу, яку ми можемо передбачити в цій програмі безпосередньо. Угу. Тобто кінцева мета – це формування такого плану дій, так? На перспективу. Так, це буде такий план дій, причому він буде різносторонній. Щоб не сталося, ми знаємо, де про це можна почитати і що робити вже буквально за 10 хвилин. Тому що все розписано, в принципі, і є основні шляхи, як долати ту чи іншу проблему. Тому що, це, як казав Артур, це не тільки буде про коронавірус, це і про інші ситуації, які можуть скластися в місті. Є там у нас певний перелік потенційних небезпек, і це нормально. Тобто наше місто нічим не краще, нічим не гірше. Взагалі найкраще. Тому потрібно весь перелік цих потенційних небезпек врахувати і врахувати ті можливості, які є. Можливо, закласти в бюджет додаткові кошти для того, щоб запобігти тим лихам, які можуть статися, і бути готовим. Тобто найкраще протидія – це підготовка, це бути готовим до будь-чого. Яким буде шлях до формування цього плану дій, який механізм формування стратегії, що будете досліджувати? Перше, ми одразу хочемо сказати, що ми не будемо писати, ми тут не суперзнавці безпекових стратегій, якби це дивно не звучало, але є механізми, які дозволяють сформувати ці безпекові стратегії, так як і будь-який документ, через загальні обговорення, коли усі люди, усі там заінтересовані сторони, це візьмемо там МНС, умовно, візьмемо медиків, там інші служби, які відповідають, в них є своє бачення. І наша задача, завдання стоїть в тому, щоб змодерувати їх всіх, тобто зібрати їхні думки, якось це все зжати, щоб одне з одним перепліталось. І тоді виходить такий цілісний глобальний документ, з яким вже можна працювати, під який можна виділяти певні ресурси, або навіть залучати позабюджетні кошти. Чому? Тому що, щоб залучити позабюджетні кошти, це, наприклад, грантові кошти, потрібно мати якийсь документ. Вам не прийде донор і не скаже, ви такі хороші, візьміть там кілька тисяч доларів, ми вам даруємо. Такого фактично не буває. Потрібно мати якийсь документ, і щоб міська рада, у нас є агенція розвитку міста, до речі, яка якраз може такими займатися, під цей документ шукати додатково залучати фінансування. Тобто, коли йдуть до донора, кажуть, що у нас є безпекова стратегія,
у нас є умовно там кілька сотень тисяч гривень на реалізацію, а нам потрібно ще кілька сотень тисяч гривень. Тоді зазвичай донори підтримують такі ініціативи. Тобто це ще і додаткове залучення якихось зовнішніх ресурсів може бути до Хмельницької міської, ну, до Хмельницької громади. Угу. Ну, я так розумію, міста не мають поки що безпекових стратегій, так? Це ніби такий пілотний проєкт. Ну, насправді ми розпочинаємо роботу над цією безпековою стратегією в дуже, насправді, правильний час. Тому що з 20-го року ми тепер є як територіальна громада діємо, і наше місто, воно тепер опікується не лише як місто Хмельницьке, а також населеними пунктами, яких 24, які знаходяться поряд, тобто це там села, селища. І дуже важливо в цьому контексті розробляти програми, які б вони не були, тобто в тому числі і безпекову, враховуючи інтереси і ті виклики, які є не лише в місті Хмельницькому, а в тому числі і в цих громадах. Тому, звичайно, над цією безпековою стратегією ми починаємо працювати вже зараз. На даний момент, якщо ми говоримо взагалі по містах в Україні, такі документи, їх майже немає. Тобто є окремі положення, є окремі там інструкції, як діють органи місцевого самоврядування по тих чи інших напрямках. Але дуже важливо дійсно зробити цей документ, об'єднавши в ньому думки різних зацікавлених сторін. Як казав Олег, там це поліція, там ті самі медики, МНС, інші служби, так, і почути, які є в нас проблеми, тому що вони дійсно є, це можуть бути і ті самі склади, наприклад, там з там боєприпасами, наприклад, це можуть бути різні там, як я вже казав, там інформаційні речі. І, звичайно, коли ми ці всі ризики, ну, їх потрібно буде згрупувати по певних категоріях і під них сформувати план дій, який би ми бачили, як їх можна вирішити до певної конкретної точки, тобто до певного конкретного періоду. Ну, і сформувати, відповідно, під це безпекову програму, яку, ну, в ідеалі ми хотіли би прийняти там в кінці цього року, якщо би це було можливо, там на сесії міської ради, і вже затвердити, і вже працювати по ній з 2022 року. Я так розумію, це не важливість вказати, що хтось щось робить не так, а навпаки об'єднати зусилля, так, і сформувати якийсь такий новий погляд. Але чи готові йти на зустріч і співпрацювати з вами? Ну, з того, що ми бачимо, всі готові йти на зустріч, тому що всі розуміють, що потрібно, от ми побачили знову ж таки під час пандемії, що потрібно об'єднувати зусилля кількох служб, які займаються питаннями безпеки. І якщо буде, ну, будуть вже напрацювання, то значно легше і значно швидше буде спрацьовувати цей механізм взаємодії. Тому з досвіду навіть попередніх реалізацій якихось таких ініціатив схожих, міська рада досить до цього відкрита. І якщо в цьому є сенс, то всі погоджуються співпрацювати. Ну, а в цьому, відповідно, є сенс, ми вже попередньо спілкувалися. Ну, і в цьому контексті також важливо розуміти, що це одна частина проекту, тобто над якою ми будемо працювати весь період проекту, що стосується саме безпекової програми, але особливий акцент ми також будемо робити і на ковід. Тобто для того, щоб зрозуміти, що має бути в безпековій програмі, щоб дати якісь рекомендації для цього, потрібно спочатку, звичайно, зробити певний моніторинг і аналіз того, що ж відбувається в громаді стосовно цього питання. Ну, ми плануємо дізнатися, по-перше, і проаналізувати ті протоколи дій, які були у нас прийняті в громаді під час пандемії, тобто наскільки вони дійсно допомагають або зачіпають там права різних груп, тобто наскільки вони там дієві, особливо під час того, коли Хмельниччина є там в червоних зонах, таких періоду було у нас 3, поки що під час пандемії. І тут це питання, воно насправді є зараз ключовим, тому що, ну, дійсно, це такий виклик, ну, над яким не лише Хмельницька громада зараз працює, а загалом, можна сказати, навіть весь світ, да? Тому що, ну, дійсно, це така глобальна проблема. І тут дуже важливо правильно реагувати і правильні інструменти при цьому використовувати. Тобто зараз наша задача буде саме проаналізувати
аналізувати ці документи, проаналізувати конкретні рішення конкретних управлінь, які працюють з різними групами людей. Тому що ми розуміємо, що це вплинуло і на культуру, і на освіту, і на медицину, і, ну, взагалом на різні групи громадян. Як вплинуло, от ми хочемо дізнатися, і відповідно до того, спільно також з експертами, які представляють організацію Інститут миру та порозуміння з міста Києва, розробити певні рекомендації, як можна покращити ці протоколи дій, або як, або що потрібно врахувати. Ну і, звичайно, ці питання вони будуть враховані в тому числі і в безпековій стратегії, яку ми будемо, ну, розробляти вже до кінця року. Тобто проект він складається фактично з двох таких основних частин: це ковідна частина і це частина безпекова. Чи зможуть мешканці громади якось долучитися до обговорення, ознайомитися з тим, що ви сформуєте до затвердження, так, можливо, внести якісь свої пропозиції? Однозначно можна, тому що процедура прийняття рішень, ну, міською радою, вона передбачає ознайомлення мешканців з документами, які приймаються, тому що це всього-навсього представники мешканців їх приймають. Угу. Не будемо забувати. І однозначно такі документи, вони будуть проходити засідання виконавчого комітету, перед цим вони оприлюднюються. Тобто мешканці можуть ознайомитися з цією документацією до виконкому, прийти на сам виконком. У нас, якщо немає червоної зони, в принципі, можна спокійно прийти і посидіти на виконкомі, чи висловити якусь зауваження. І потім це питання буде виноситись на сесію міської ради, і також абсолютно так само можна буде ознайомитись з документом, якимось підготовленим проектом рішення, і внести там свої пропозиції. Знову ж таки, закликаю людей, працюйте зі своїми депутатами, вони не просто так закріплені за вашими округами, чи взагалі не просто так обирались. Тому ви можете вносити свої пропозиції до цих проєктів рішень. І, відповідно, теж, я не знаю, ну, у нас відкритий доступ абсолютно до засідань сесій. Якщо, знову ж таки, немає червоної зони, немає певних карантинних обмежень, можна прийти на сесію. Там. Це вже такий останній етап, коли можна внести там буквально з голосу свої ініціативи. Ну, але краще цього не доводити, краще це на попередніх етапах, щоб рішення було зважене, щоб рішення було збалансоване, тому що якась там така точкова пропозиція може розбалансувати всю систему, яка довго-довго напрацьовувалась. Тому дивіться за проектами рішень і от заходьте на сайт Хмельницької міської ради частіше. Угу. Але, власне, такого якогось громадського обговорення в цьому проєкті не планується? Просто буде, напевно, документ виставлений на все загальний огляд. Чому? Тому що, ну, це досить специфічні речі, так я одразу казав, що ми там не суперексперти в безпекових питаннях, і, ну, абсолютно люди з вулиці, ну, будемо відвертими, не розбираються глибоко в цих питаннях. А над цим повинні працювати професіонали, тому що вони фактично розробляють план дій самі для себе. Тобто, щоб їм було зручніше, легше працювати, щоб їм було зручніше надавати ті послуги, які вони дають, тому що це фактично послуги. От, і тому ці люди приймають документ самі, ну, умовно, самі для себе, але мешканці однозначно мають мати можливість вплинути, якщо вони бачать якийсь такий кричущий момент, ну, в цих документах. Тому от така процедура, яка, з одного боку, ми працюємо в такому експертному колі, а з іншого боку, процедура прийняття нормативно-правових актів завжди дозволяє мешканцям на будь-якому фактично етапі долучитись і внести свої якісь пропозиції для обговорення. Окрім ковіду, які це ще будуть питання? Можливо, там перше, друге, третє, четверте можна озвучити. Ви вже згадали про склади, так, з боєприпасами. Що ще може бути? Ну, дуже важливим питанням є в тому числі система оповіщення. Тому що ми знаємо, що, ну, так, вона є в місті Хмельницькому, але вона також потребує суттєвого фінансування, в першу чергу фінансування. Загалом, коли ми спілкувалися з представником Хмельницької міської ради, який представляє саме цивільний захист, ну, основна проблема в чому? Навіть не в тих заходах, які можна або варто було би проводити, а саме в фінансуванні їх. Тому що це зазвичай є дороговартісні речі, і, ну, на них не завжди вистачає коштів. Ну, і це зрозуміло, особливо враховуючи, що там зараз ми потрапили ось в ковід, таку певну, якби, економічну ситуацію, не позитивну, скажімо так. Тобто це системи оповіщення. Дуже важливими також є питання освітнього характеру, тобто як мешканці мають реагувати на ті чи інші дії, які відбуваються там при надзвичайних ситуаціях або там техногенних катастрофах, тобто це є робота безпосередньо з людьми. Також, звичайно, дуже важливо зробити такий певний моніторинг загалом, що робиться в Хмельницькій громаді, тому що крім міста Хмельницького, як я вже говорив, до нас доєдналися села, відповідно, є
ряд специфічних різних речей, які можуть нести певну шкоду або небезпеку. В тому числі ми не забуваємо навіть там про такі речі, як там стихійні сміттєзвалища, ті ж самі. Да? Там, це теж є питання безпеки насправді, тому що вони там можуть там горіти, вони можуть виділяти небезпечні речовини. І це також про безпеку. Тобто питання безпеки, воно насправді є дуже широким. І коли ми почали його розглядати, ми зрозуміли, що туди входить в тому числі і безпека на дорогах, тобто наскільки є безпечними там перехрестя, наскільки є там безпечними чи правильно встановлені світлофори в правильних місцях, навіть такі, здавалося б, на перший погляд, нібито питання, які про безпеку, але так одразу вони не приходять. Будені вони ніби так. Так. Одразу десь вони не приходять на думку. Звичайно, дуже важливим питанням буде це пов'язані з медициною, тобто, тому що все-таки ковід ковідом, але ми маємо розуміти, що коли у нас червона зона, і дуже багато людей не мають змоги амбулаторно лікуватися по інших хворобах, це теж про безпеку, тому що ми розуміємо, що від ковіду багато людей помирає, але й інші хвороби, вони нікуди не зникли. І з цим також потрібно працювати. Потрібно розуміти, як приймати рішення, які би задовольняли насправді всіх, а не так, що ми просто там закрили амбулаторне лікування і все. Да? Тобто потрібно розуміти, що це теж про безпеку. Тобто це дуже широкий комплекс насправді таких дій, речей, які насправді буде охоплювати майже всі управління, тобто він буде стосуватися і, в принципі, дуже багатьох галузей. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так тепер підсумуємо, як виграє громада від того, що буде мати таку стратегію, і які перспективи далі будуть її реалізації. Перша перевага для громади – це швидке реагування на кризові ситуації. І перспективи – це виділення, по-перше, коштів на це, тому що під такі програми потрібно виділяти кошти. А виділення коштів – це зміцнення безпеки в громаді. Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості. Будемо слідкувати за реалізацією цього проекту. І думаю, вже через півроку презентуєте ту стратегію, яку напрацюєте, і обговоримо головні її моменти. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-навіч». Сьогодні ми спілкувалися із головою громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олегом Черненком, а також менеджером проєктів цієї громадської організації Артуром Кокаревичем. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.